гарних новин. Давайте розпочнемо нашу розмову. Поговоримо про те, наскільки неспокійно в поки що окупованому Криму. І, власне, такою червоною лінією сьогоднішнього нашого етеру, безумовно, є приголомшлива операція Служби безпеки України і ВМС у Євпаторії. Буквально те, що відбулося сьогодні вночі. Знищено комплекс ППО «Тріумф». Ціна шалена. 1,2 мільярди доларів Росія втратила на рівному місці. Але, окрім військового погляду на цю ситуацію, хочеться поговорити про те, як подається російська пропаганда. Треба сказати, що пишуть там страшне. Пишуть ганьба, ганьба міністру, ганьба очільнику Кремля, і що таке взагалі відбувається, і чим хто думає, і взагалі, цитую далі, хахли уже в Криму. Такі повідомлення у Z-пабліках. Які ваші оцінки, як коментуєте цю історію? Дивіться, за такими, поки що неверифікованими даними, попередніми, які є, то орієнтовно 50% комплексів ППО С-400 в Криму було вже знищено нашими військовими. Тобто залишилися комплекси, які на порядок, на сходинку гірше, ніж оці. Да? Ці С-400, це ж вважається, це тріумф інженерної думки, да? Що створили таке аналога в НІ, це як і ці панцирі. Вони дійсно коштовні. Вартість оця ось в 1,2 мільярди доларів, це загалом вартує все-все-все, але поки що, ще раз, не верифіковано, що саме було знищено, скільки в цей комплекс входить, щоб ви розуміли, 6 окремих юнітів, да? Це командна машина, це самі пускові установки, їх там 12 одиниць, це радарні установки, тобто загалом всього 16, 6 юнітів, да? Що саме знищили, поки що невідомо. Попередньо, що росіяни кажуть, що саме штабна машина, де були кваліфіковані російські військові, які сиділи з цим радаром, кваліфіковані командири були, тобто їх зараз немає в живих. Тобто вони поїхали на концерт до Кобзона. Це дійсно гарна новина. Таким чином, Крим, да, який ще поки що тимчасово знаходиться під росіянами, позбувається дуже коштовної техніки, позбувається очей в небі, і цю техніку, дивіться, не можна відновити там, подумаєш, це як там, да, діставайте ще, у нас там, як пам'ятаєте, у Матроскіна, у нас цього гуталіна просто завалісь. Немає в них стока завалісь цих комплексів. Вони надзвичайно коштовні, і відновити їх зараз в умовах санкцій, я, мабуть, скажу впевнено, неможливо. Такі комплекси, наскільки відомо, намагалася купити і Туреччина свого часу, і Індія, якщо мені не зраджує пам'ять, і ще якась із країн, де вони, очевидно, можуть бути. Я до того, чи може бути з цими країнами якісь домовленості про якісь комплектуючі там, чи щось інше? Так, а тепер дивіться на таку історію. Зазвичай, коли такі речі продаються за кордон, то вони продаються в експортному варіанті. Це варіант, якщо це військові технології, він зазвичай десь на порядок гірший, ніж те, що є у країни виробника. Це логічно, да? Нашому буде віддавати таке ж саме, як у нас є, щоб ворог отримав, потенційний ворог може бути, отримав доступ до технологій, треба віддавати щось, на порядок гірше. Тобто в Туреччині, там, і в інших країнах можуть бути такі варіанти обмеження з там радіусом дії, сказати, що поверніть назад, там нам потрібні комплектуючі, треба викупити за тою ціною, яка була заплачена раніше. Тобто це дійсно велика розходна частина. Я думаю, що Росія на це не піде. Єдиний варіант, як на мене, це маніпулювати та перетягувати з глибини території Російської Федерації те, що в них там є, да, там за географічним принципом. А давайте заберемо, наприклад, з Владивостока все, що є, ось на українську територію, як варіант. А чим прикриватися в Росії, я вибачаюся? А тут дивіться, тут може бути ще раз два такі підходи. Або географічний, наприклад, забирати те, що максимально далеко від кордону з Україною. Ще раз, Курільські острови, да, звідти забирають. В 22-му році наші військові вже знищували полярну станцію протиповітряної оборони. Вона така була кольору сіро, бліда сіра. Це таке, щось там під північний полюс, да, вже знищували. Можливо, також будуть забирати за принципом, що ми можемо забрати такого, наприклад, з будь-якого кордону, де нам менше всього загрожує небезпека. Наприклад, да, Казахстан, чи є там небезпека? Та ні, звичайно, немає. О, можемо 5 штук забрати. Арменія,
О, а тут є питання, оскільки Арменія показує, що може бути... В принципі, можуть від кордону з Фінляндією трохи забрати. Ні, ну там поки там з Фінляндією ще, та, ясно, ще гірша там країна ситуація. НАТО, там вже гірша да, ситуація. І ще там очікується побудова бази Сполучених Штатів, ну такі плітки гуляють, тому я думаю, навпаки, доведеться ще більше озброюватися там. Як-то дуже близько НАТО подійшло к границям. Як-то щось пішло не по плану. Пане Іване, ну ще цікава ситуація з Кримським мостом, тому що його там потрохи зараз, звичайно, ремонтують, але вже другу ніч у Криму оця бавовна, і другу ніч цей час Кримський міст перекривають. Очевидно, що це заходи безпеки. Питання, які, наскільки вони ефективні, і в принципі, що зараз відомо нам про оборону росіян, що стосується Кримського мосту? Дивіться, це можна порівняти, знаєте, таким небезсвідомим, коли десь там, знаєте, в громадському транспорті кричать «караул», і всі починають хапатися за гаманці. Да? Ось, коли в Криму оголошують там ситуацію «караул», починають хапатися за Кримське місто, оскільки розраховують, що це стане першою ціллю для уражень. І одразу там припиняється рух, активізується максимально система безпеки. Ну що там є? Ну, звісно, там велика кількість комплексів протиповітряної оборони. Вони очікують ударів з повітря. Це улюблена іграшка Путіна. От після Кримського Криму, да, от Крим, це був така апофеоз його там захоплення, да, от всю ура, ми побіділи. І от друге, це Кримський міст. Звісно, там є патрулі, які озброєні там крупнокаліберним кулеметом, щоб збивати все, що літає, все, що плаває. Звісно, є там куча датчиків, сенсорів, але останні удари вказують, що ну вони спрацьовують, але не на 100%. Доводиться тепер підтоплювати кораблі. Є відео в інтернеті, дуже цікаве, знімають росіяни з потяга, проїжджають по Кримському мосту і показують, як ці кораблі виглядають. Да, вверх тормашки, да, вверх днищем, і вони просто наполовину затоплені, тобто така штучна перепона. Нехай вони більше фотографують і знімають. Там один турист вже сфотографувався на фоні цього тріумфу, власне, допоміг нам його знайти. Ну, прекрасно, велика йому за це подяка. Та велика йому за це подяка, і абсолютно не принципово, як він одягнутий, як виглядає, якщо він буде виставляти ось такі фотографії. Але давайте повернемося до того, як подається російська пропаганда, тому що ну у них все добре, в принципі, нічого не відбувається. Я так розумію, що мають ЦУ не дуже то розповідати, що там відбувається і в Криму. Також, але в разі чого треба завжди казати, що будуть жорстокі удари, і удари будуть в відповідь по центрам прийняття рішень. Воно як завжди. Але поки офіційний Кремль просуває цю свою реальність по своїм ЗМІ, бійці, які сидять на фронті, так видається, що за ідею Путіна вже не дуже хочуть там сидіти. Зокрема, після успішної операції ГУР, яка називалась «Сініця», ми з вами її обговорювали, побільшало, кажуть, суттєво у мережі скарг, зокрема від військовослужбовців. Вони кажуть, що будемо говорити правду, наскільки нам там буде це можна, а що їм не вистачає підтримки і таке інше. Чи може саме військо збунтуватися і сказати, що цар та не настоящий? Може. В теорії може. Але потрібна людина, група людей, які може за собою їх повести. Такої людини був Пригожин. Да? Звісно, він був не проти війни, він був за те, щоб посилити ефективність вбивання українців, да? Знищення українських міст. Тільки за це він не погоджувався, ну, саме на цьому моменті з своїм керівництвом, ну, і за що врешті-решт поплатився своїм життям. Це він був, він реально міг це зробити. Мені більше здається, що можливий такий варіант, як за часів Першої світової війни, коли російські, тоді імперські війська, вони залишали позиції, просто кидали зброю, їх там били нагайками, погрожували розстрілами, але вони просто як зомбі поверталися додому, скільки втомилися вже воювати. Да, вже немає сенсу, немає сил, немає мотивації. От такий варіант, мені здається, він, ну, я не можу сказати, що він буде повсечасним, але на окремих ділянках такі історії дійсно можуть бути, коли багато, ми бачимо, пишуть самі російські військові, що а хто буде за нас кричати в Кремль, там, Шойгу дай снаряди. Да? Була така людина, яка кричала, зараз її такої немає. І ось в першу чергу їм не вистачає снарядів. І друга, мотивація, вони самі пишуть, що на окремих напрямках залишають позиції Ахмат, якісь там десантники, залишають мобілізованих, які там просто помирають не героїчно, не красиво в українській землі. Звісно, потім їм
плакетки ставлять, да, оці ось дошки, що там героїчно загриз 12 леопардів, але насправді він, ну перепрошую, здох дуже погано, дуже некрасиво, не героїчно в українській землі і там закопаний. Якщо закопаний, звісно. Да. Пане Іване, та ще от що стосується мобілізованих і добровольців, Путін днями сказав про те, що йому вдалося набрати так званих добровольців майже стільки ж, скільки і мобілізованих. Зрозуміло, що ми, зрозуміло, прийшли до висновку, що він такий був генератор рандомних чисел, просто останні оці дні він називав, в принципі, якісь цифри, які на голову не налазять. Але він каже, що культ російського народу, ну, це культ війська російського народу, чи не на першому місці. Що, власне, ну, от, якщо треба буде, родину підуть захищати всі. В цьому контексті з'являється новина про те, що російські провладні ЗМІ отримали від адміністрації президента РФ вказівку, в принципі, ніяк не говорити про мобілізацію, про те, що може бути нова хвиля. Тобто, навіть там не спростовувати ніякі чутки і таке інше. Що, направду, відбувається з цим процесом? Дивіться, дійсно, слово мобілізація в Російській Федерації зараз під табу. Прямим свідченням цього є намагання російської влади обвербувати іноземців на цю війну. Кубинці, я дуже вдячний уряду Куби за те, що вони рішуче затримали велику групу людей, які намагалися їхати в Україну, воювати. Ми сказали, ні, цей трюк не пройде, ми там цю історію не підтримуємо, чао, какао, до побачення. Росіяни намагаються окремо вербувати громадян Середньої Азії, Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан, платити, ну, обіцяти їм, верніше, великі гроші для того, щоб вони їхали воювати в Україну. Питання, а на що вам, громадяни інших країн, коли ви кажете, що у вас все так чудово з мобілізацією? Це означає, що все дуже погано, що є попередні такі цифри, що план мобілізаційний виконано тільки на 67%. Да? Тобто там багато людей не набрали з того, що обіцяли. Пропонують шалені просто гроші, люди не йдуть. І от на останнє. Є в Російській Федерації така високоповажна особа, на жаль, ну, наша з вами землячка з Хмельниччини, Валентина Матвієнка. В неї є там така. Да, прізвисько Стакан, Валентина Стакан. Ну, розуміємо, чого. Класс. І ось вона казала, да, казала таку геніальну фразу, в трудну годину русский чоловік не біжить за границю, а біжить в воєнкомат. О, от коли в Російській Федерації почалася трудна година в минулому році, близько мільйона росіян моментально залишили територію Російської Федерації, оскільки вони не захотіли стати гарматним м'ясом. Звісно, там до них окреме питання, хтось приїхав в країни Балтії, почав вести там, не все так однозначно, Путін красавчик, але тим не менш, ну це так показово було. Ну, це допоки у них кордони були відкриті, їм же можуть, да, просто закрити кордони на клямку, і, в принципі, ніхто нікуди не поїде, і мобілізація, да, буде і, така, як, да, потрібна, да, Путін. І ось, до речі, ще на підтвердження ваших слів, що, якщо б, ще раз, якщо б набиралися люди нормально, все було б здорово, то не треба було б робити такі драконівські методи, як електронні повістки. Да? Там, отримав повістку електронну, все, одномоментно перекривається кордон, да? Ти не можеш виїхати за кордон. Ну, секундочку, якщо у вас так все добре, на що вам такі драконівські методи? Тобто це означає, що все дуже-дуже погано з цим. І напередодні оголошення президентської кампанії в грудні місяці, я думаю, що не хочуть росіяни створювати середки соціальної напруги і не дай Боже ще масові заворушення. Спасибі вам, пане Іване, за те, що ви доєднуєтесь до нас. Дуже. Дякуємо за коментарі. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років. До зустрічі, дякую. Дякую, до побачення.